особистий рекорд у Абдель-Рахмана. 83-94. І подивіться, спис летить під 90 метрів. В першій же спробі 81-21. Це рекорд Африки. І це рекорд, звичайно, турніру, тому що до того рекорд турніру складав 87-60 у Теро Підкам'яки, який також сьогодні на секторі. Ну от можна було чого чекати, дуже хороша статура, антропометричні дані для списа у Абдель-Рахмана. Правда, трошки, можливо, важкуватий він повільний у розбігу, але зараз все склалося практично ідеально. Під 90 метрів Абдель-Рахман –